Затверджений Кабміном план адміністративно-територіальної реформи Одеської області остаточний та перегляду не підлягає. Всі, кого він не влаштовує, нехай звертаються до суду, заявив губернатор Одеської області Максим Куций. Він нагадав про головні особливості територіального поділу на ОТГ нашого регіону. Одеса залишається в існуючих межах. Принцип «одна громада, один район» реалізовано в Вапнянському, Ренійському та Савранських районах. Найбільшу кількість громад має Біляївський район, це створення 9 ОТГ, та Відіопольський район, створення 7 ОТГ. Місто Теплодар буде окремою громадою, таке рішення було прийнято після додаткових консультацій з мешканцями та керівництвом міста. Ця ОТГ буде найменшою за розміром, трохи більше 7 квадратних кілометрів. Болградський район поділено на 5 громад. Власне, Болградську, також Васильівську, Городненську, Криничненську та Кубейську ОТГ. Облдержадміністрації стверджують, що консультувалися як з місцевими жителями, так і з українським МЗС щодо створення громад національних меншин. Наступний етап реформи – це визначення меж районів та проведення виборів у громадах. Тут також обіцяють консультуватися та враховувати інтереси населення.